Всім привіт! Маємо на продаж відмінний Passat B8, Highline комплектація, дволітровий дизель, 7-ступенева DSG, DQ381, безключовий доступ, електроскладання та регулювання дзеркал. По салону в ідеалі, вставочки Piano Black, LED-щиток приборів, 219 тисяч пробігу, трьохзонний клімат, камера заднього огляду, Front Assist, парктронік на 360, асистент автоматичного гальмування при паркуванні, також оснащений Park Assist-ом, автомобіль автоматично паркується, повністю лідована оптика по кругу, електропривід кришки багажника з можливістю відчиняння без допомоги рук, автомобіль на класних 17-х хайлайновських дисках. Якщо вас цікавить, 19 тисяч євро коштує даний автомобіль, звертайтесь за номером телефону, який бачите на екрані, або переходьте на наш сайт autocars.ua. Телефонуйте, з радістю надам повну інформацію по даному авто, всі контактні дані в шапці профілю. Всім гарного дня!